Маємо нових вражень у новому році. Йоу! Сьогодні новий рік, старі схеми, як захистити оселю на свята, та хто ховається під бородою Діда Мороза. Ну, не вирвали оці 100 гривень нещасні. Я стала фоторобот цього хлопця, в мене сприйняли заяву. Даний злочин, він буде кваліфікований як повбій. Головна тема. Сюрприз під ялинку, як відсвяткувати новий рік без наслідків. Сьогодні рівно о 20:00 на каналі Україна. Перегляд обов'язковий. Спасибо. Так, значит, где инвентарь, я поняла. Завтра в 7 утра могу приступить? Да. Спасибо. У меня же дочка тут занимается. У нее сегодня день рождения.